Ситуація довкола старого фізіотерапевтичного корпусу міської лікарні у Кам'янці-Подільському набула розголосу після того, як земельну ділянку огородили та почали зносити будівлю. Міський голова Михайло Посідко каже, будівля є комунальним майном та власністю міської ради. Рішень щодо знесення і забудови не приймалися. У 2019 році було розроблено проект землевідведення про зміну цільового призначення земельної ділянки під територію міської лікарні. Мені дуже було дивно почути про те, що керівником комунального підприємства Кам'янська міська лікарня одноособово, без рішення на то сесії міської ради, було прийнято рішення про передачу цього майна під забудову, і відповідно умовами договору, який був підписаний забудовником, було пункт про знесення цієї будівлі. Дані дії свідчать про факт перевищення своїх службових повноважень. Ухвалою суду було заборонено будь-які дії з об'єктом. Готується позовна заява про визнання договору між міською лікарнею та забудовником недійсним, каже Михайло Посідко. Згідно умов того договору, нібито передбачалося при будівництві цього об'єкту передача квартир медичним працівникам цієї лікарні, але хочу зауважити, що ми проаналізували, юридичний аналіз зробили цьому договору, і дуже великі сумніви щодо фактичної реалізації цих умов, а також фактично жодної офіційної черги серед працівників лікарні не було. Ми намагалися зв'язатися з керівником лікарні телефоном, але не змогли цього зробити. Медичний директор закладу Тетяна Дідич каже, про ситуацію навколо будівництва дізналася з місцевих груп у соцмережах. Додає, приміщення не використовується за призначенням понад 2 роки. А все, що далі з ним мало бути, що з ним мало, я некомпетентна в цих питаннях. Зараз директор є на лікарняному. Ми бачимо, що на даний момент будівництво і все, що зв'язано з будівництвом, зупинено. Техніки немає, ніхто не працює. Наскільки я знаю, працюють комісії. 19 січня за фактом надання земельної ділянки комунальної власності під забудову відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, каже слідчий Кам'янець-Подільського відділу Національної поліції Тарас Мандзюк. Відповідальність, за якою передбачено до позбавлення волі на срок до 5 років з позбавленням займати певні посади. Кам'янець-Подільський міжрайонним судом за нашим клопотанням було накладено арешт на будівлю, де проводилися будівельні роботи. Також з метою для встановлення осіб причетних до скоєння вказаного виду злочину проводиться досудове розслідування. Після завершення слідства та вироку суду питання про подальшу долю водолікарні та земельної ділянки винесуть на громадські слухання. Ринкову вартість об'єкту встановлять під час проведення експертизи. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.